Фракція «Народний фронт» звертається до вас, пане Голово, з тим, щоб ви не закривали шосту сесію парламенту, зважаючи на низку невирішених питань. Півторамісячна перерва в роботі парламенту в країні, де триває війна, є неприпустимою. У нас попереду ще складний і важливий бюджетний процес. Чим раніше ми його почнемо, тим ефективніше він буде. Вимоги «Народного фронту» до бюджету незмінні. Фінансування оборонного комплексу і армії на рівні не нижчому 5% валового внутрішнього продукту. Збільшення фінансування Національної поліції та Державної прикордонної служби. Будівництво і ремонт доріг. Збільшення фінансування освіти та охорони здоров'я. Окрім того, ми наполягали і будемо далі наполягати на збільшенні фінансування інженерного облаштування кордону з Росією. Два роки кошти на це не виділяються в повному обсязі з державного бюджету. Вже цього року ця ситуація повинна змінитися. Українські прикордонники на межі з країною-агресором повинні працювати з сучасним обладнанням і високими можливостями захисту території від порушників кордону.